Україна живе в умовах двох великих окупацій. Окупації воєнної з боку Росії і окупації фінансової з боку міжнародного співтовариства, великих корпорацій, а персонально і суб'єктивно з боку Міжнародного валютного фонду. Такі країни, як Руанда, Югославія, фактично загинули від війни, яка була спровокована, зокрема, діями Міжнародного валютного фонду. Такі країни, як Аргентина, потерпають і практично знищуються від дефолтів, які були спровоковані Міжнародним валютним фондом. Бразилія чи Мексика, взагалі, будучи найбільшим експортером і виробником кукурузи, втратила цей ринок і сьогодні є одним з найбільших, ну, великих імпортерів. Купує її за кордоном. Тобто знищено сільське господарство. Що чекає сьогодні нашу державу? Нашу державу, очевидно, чекає, перше, окупація політична, адже є і неофіційна частина договору з Міжнародним валютним фондом. Наприклад, зараз вони вимагають укріплення коаліції і залучення радикальної партії до коаліції. Наскільки я знаю, навіть є окремі угоди, про які я сьогодні читав і читатиме, я так розумію, завтра вся країна. Це міжнародний друга важлива складова. Ні, ну, вони требують укріплення призначення, це розширення повноважень Національного банку і призначення туди Арсенія Яценюка. Третя важлива складова це легалізація, це лібералізація ринку землі, зняття мораторію. Очевидно, що землю скуплять іноземні великі компанії, ми втратимо наш останній економічний шанс на порятунок, це сільське господарство. Четверта важлива складова – це замороження зарплат і пенсій далі. І п'ята важлива складова – це чергові витівки Міжнародного фонду, пов'язані з черговим оподаткуванням різних неприродних речей, як пенсії, потім там зарплати і тому подібне. Це абсолютно антисоціальна політика. Я зареєстрував разом із своїм заступником по соціал-демократичній партії Суганяко законопроект, тепер увага, про мораторій на будь-яку співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Це перше. Друге, цей законопроект передбачає, що ми добре порахуємо, проведемо аудит, а потім вирішимо, чи будемо повертати ми гроші Міжнародному валютному фонду. Так зробили в Греції і дуже успішно. І якщо влада нинішня не готова сісти за круглий стіл з Міжнародним валютним фондом, з їхніми ділками, великими компаніями, які фактично і реально управляють цією структурою, і говорити від імені українського народу, а не Сергій, за спиною помню, українського народу, то ця влада не повинна сьогодні бути в державі. І останнє.